Повернули до Франкфурта. Затриманого учора в Борисполі скандального священика-єпископа Гедеона в миру Юрія Харона не впустили в Україну. О 6 ранку зворотнім рейсом направили назад до Німеччини. Про це повідомив речник Держприкордонслужби Олег Слободян. Підставою для цього стала недійсність закордонного паспорта панотця. В Україні він показав український паспорт, він виявився недійсним. Під час огляду з'ясувалось, панотець має ще 2 паспорти – російський та американський. Даний громадянин вилітав із Франкфурта як громадянин Сполучених Штатів Америки, а вже при проходженні паспортного контролю в аеропорту Бориспіль показав свій український паспорт. Як виявилось, його закордонний паспорт проходить по обліку недійсних. Паспорт, який вважається недійсним, не дає підстав для перетину державного кордону. Як виявилось пізніше, він є адептом руського міра, активно пропагує цю ідею. Мотивируя тем, что гражданство скасовано, недействительно, хотя 15 дней тому назад я вылетал, никаких проблем не было. Єпископ Гедеон – священник Російської православної церкви в Україні та настоятель храму, зведеного поблизу фундаменту Десятинної церкви. Він прославився своєю прихильністю до Росії. У проповідях заперечував українську націю як таку, російську агресію в Україні називав громадянською війною. Його помічники дії прикордонників назвали тиском на панотця. А передумовами, мовляв, стали зустрічі, проведені Гедеоном за кордоном. 2 останні тижні він був у Сполучених Штатах. Собі на допомогу Гедеон одразу покликав захисників, народних депутатів від Опоблоку. Утім, навіть ті не змогли завадити видворенню скандального священника. Это только политическое давление, потому что владыка Гедеон провел встречу в Конгрессе США, где высловил позицию Украинской православной церкви и донес до правительства США наше видение, которое сложилось с нарушением конституционных прав человека, это свобода вероисповедания. У мене, як у народного депутата, виникла підстава вважати, що права людини порушені. Я не знаю всіх обставин справи і намагався потрапити безпосередньо на територію цієї зали і поспілкуватися з людиною, поспілкуватися з прикордонниками. На жаль, мені цього не вдалося. И нас не пропускают, как народных депутатов, не пропускают, чтобы с ним как-то пообщаться, поговорить. Это нарушение закона Украины о статусе народного депутата. Епископа Гедеона, конечно, поддерживаю. Я считаю, что он закона никакого не нарушал.